Рух «Чесно» з'ясував, що за рік парламентські будівлі витрачають майже 25 мільйонів гривень на оплату комунальних послуг. В організації зазначають, що у стінах Верховної Ради політики перебувають значну частину свого часу, але не сплачують за надані комунальні послуги зі свого хаманця. І, звісно, не порушують питання енергоефективності приміщення. За даними апарату Верховної Ради, найбільші об'єми споживання житлово-комунальних послуг та відповідно суми у платіжках у тій будівлі, де розташовані комітети Верховної Ради України, це вулиця Садова. Далі за витратами по загальній сумі комунальних послуг – це будинок на Грушевського, 5, а саме будівля пленарних засідань. На цю тему ми поспілкуємось з Русланою Величко, координаторка проєкту «Руху Чесно». Руслана, доброго дня. Дякую, що доєдналися до «Лайв-студія День» на 7-му телеканалі. Доброго дня. Тож, починаємо. З яких коштів фінансується комуналка на парламентській будівлі? Це окрема стаття бюджету чи ні? Що ви саме маєте на увазі? Якщо ми говоримо взагалі про, виходить видатки, то будь-який бюджет всередині уже самої бюджетної установи, він, звичайно, що розбивається на окремі статті. Якщо ми зараз говоримо про державний бюджет, який ухвалюють на там утримання Верховної Ради, то це одна стаття бюджету. Там в бюджеті не перерозподіляють державному, це все на окремі статті. Дивіться, ви також говорите про те, що парламентарі не порушують питання енергоефективності будівлі. А чи зрозуміло, як можна було б модернізувати приміщення? Якось порушуються ці питання? За відповіддю апарату Верховної Ради, для них, для того, щоб зробити якісь певні заходи з енергоефективності, які підвищили б енергоефективність самих будівель Верховної Ради, їм потрібно робити реконструкцію. І парламентарі, тут питання не в тому, що вони не порушують це питання стосовно свого місця роботи, а питання в тому, що вони 7% законопроєктів тільки на 6-му скликанні, на теперішньому, це те, що почалося там фактично з вересня місяця, 7% законопроєктів вони зареєстрували, які стосуються мораторію на підвищення тарифів, зменшення тарифів для різних соціальних груп населення і тому подібне. І ці законопроекти, вони є досить популістичними, тому що в будь-якому разі це все навантаження, воно переходить на якісь інші статті бюджету. Там, наприклад, збільшується комуналка, збільшуються тарифи для юридичних і бюджетних установ. І за рахунок того, що збільшуються тарифи для бюджетних установ, фактично ми з своїх податків все одно платимо це все. Руслано, а чи є вже реакція з боку парламентарів на ваше дослідження? Що кажуть? Поки що не було. Поки що не було. А чи ви збираєтесь робити якісь пропозиції щодо більш розумних витрат на комуналку? Які ваші пропозиції? Я не впевнена, що громадська організація має робити якісь певні пропозиції в господарській частині питання управління Верховною Радою України. На це є повноваження як голови Верховної Ради, як керівника апарату і тому подібне. Тому ми просто підсвітили це питання і показали, скільки насправді витрачається коштів на житлово-комунальні послуги самої Верховної Ради, і що деякі проблеми варто було б уже нарешті вирішувати. Тому що це досить ненормально, коли, наприклад, улітку на Грушевського, 5, у нас, коли парламентарі фактично не засідають, так, тому що серпень місяць він фактично повністю вилітає, вони там працюють із виборцями на округах і тому подібне, там
таке підвищення по сумах, що ну яке в 5 разів трошечки вище, ніж коли рада працює, і наскільки ми розуміємо, то це централізована система кондиціонування. Тобто, навіть якщо в самій будівлі, оцій великій, працює одна людина в одному кабінеті, система кондиціонування включається по всій будівлі. Добре, а як можна було б, на ваш погляд, скоротити ці витрати на комуналку? На мій погляд, як можна було б скоротити витрати на комуналку? В першу чергу, напевно, що оптимізувати взагалі, ну, ви ж бачили, скільки багато будівель утримується Верховною Радою. І, можливо, можна було б якимсь чином оптимізувати оце все розміщення. Тому що з досвіду досить багато кабінетів насправді не використовується постійно, і це печально насправді, тому що ми платимо гроші за пусті стіни. Пані Руслано, розкажіть, будь ласка, нам трохи про рух «Чесно», якими саме дослідженнями зараз ви займаєтеся, ну, ваша команда. Рух «Чесно» загалом займається дослідженням роботи Верховної Ради, і це не тільки те, що ми зауважили, скільки взагалі платить апарат за комуналку, тому що загалом це дослідження почалося ще у серпні місяці, коли ми почали аналізувати, які саме законопроекти пишуть народні депутати. І досить багато народних депутатів, вже починаючи із серпня місяця, починають писати і піаритися на цих популістичних законопроектах стосовно мораторію на тарифи для індивідуальних споживачів. Також нещодавно рух «Чесно» досліджував міжфракційні депутатські об'єднання, тому що вони ніби є в Верховній Раді, але, на жаль, вони їх ніхто не публікує. І рух «Чесно» зараз звернувся до голови Верховної Ради і до керівника апарату Верховної Ради для того, щоб все-таки апарат на сайті Верховної Ради публікував цей список цих міжфракційних депутатських об'єднань, мету їхніх створення і також склад, хто входить в ці міжфракційні депутатські об'єднання. Тому що, досліджуючи ці міжфракційні депутатські об'єднання, ми дещо були здивовані певними об'єднаннями, і можна сказати, що вони були створені, так би мовити, по приколу. А це не є досить нормально в найвищому законодавчому єдиному органі України. І народним депутатам все ж таки варто було б насправді не тролити якихось певних стейкхолдерів, а займатися своєю безпосередньою роботою, визначеною законом. Також рух «Чесно» займається моніторингом як виборів, так і партійних фінансів, і також аналізує роботу Київської міської ради. І Так, це дуже цікаво. Ми дуже часто з вами спілкуємося. Дякую вам за ці дослідження. І хочу зараз у вас питати, як сьогодні працює, як ви оцінюєте роботу Верховної Ради сьогодні? Політично турбулентно? Так, чому? Все ж таки мені здається, що ми зайшли у період виборів. І зараз політична доцільність трошечки перемагає нашу реальність. І
ми зараз будемо спостерігати, чим далі, тим більше дуже багато популістичних законопроєктів, дуже багато рамкових, непрацюючих законопроєктів, які і не можуть через те, яким чином вони написані, працювати, і хто їх буде доопрацьовувати, невідомо. Ми зараз будемо спостерігати дуже багато, насправді, цієї політичної турбулентності і популізму, тому що, на жаль, ми зайшли вже за там фактично кількість, скільки там ще років, за 2 роки залишилося до виборів, ми зайшли в період виборів. І наразі це тяжко буде назвати законотворчою роботою, а це буде все-таки починатися виборчий процес. Ну, що дивіться, навіть по сьогоднішньому засіданні Ради. Ще таке питання від наших телеглядачів, ось щойно написали. Скажіть, будь ласка, як зараз, одну хвилиночку, як часто депутати цікавляться дослідженням «Рух чесно», які ви проводите, і чи є зворотня реакція? Ось таке питання. Звичайно, є зворотні реакції. От, наприклад, досить нещодавно «Рух чесно» в коаліції з іншими громадськими організаціями закликали президента України ветувати законопроект, який був проголосований з деякими поправками стосовно відновлення фінансування партійного, стосовно відновлення звітування про партійні фінанси. Там були внесені деякі поправки, які унеможливлюють цей процес. І президент України заветував даний законопроект та повернув Верховну Раду своїми пропозиціями. Дякую, пані Руслано, за те, що доєдналися до нашого прямого ефіру, і дякую, що доєдналися до «Лайв-студія День» на 7-му телеканалі. Нагадую всім телеглядачам, на зв'язку з нами була Руслана Величко, координаторка проєктів «Рух чесно». Нагадую, що «Рух чесно» вирішив перевірити енергоефективність приміщень Верховної Ради і з'ясувати, що за рік парламентські будівлі витрачають майже 25 мільйонів гривень на оплату комунальних послуг. І про це народні депутати не говорять.